Надалі до того, що уряд нині заборонив працівникам державних підприємств та їхнім керівникам працювати дистанційно за кордону. Робота за межами України допускається лише у разі службового відрядження. У випадку перебування працівників у робочий час за кордоном без рішення про відрядження, до них може бути застосовано дисциплінарне стягнення. Дистанційна робота у межах України нині допускається. Нагадаємо, що раніше уряд також заборонив державним службовцям працювати дистанційно за кордоном.